Кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Величезне свято. Тут відроджують українські традиції, зокрема День урожаю або ж День подяки. Що ж, зараз поглянемо, як це свято відроджують та святкують лучани. На соборному майдані людно та смачно пахне. Парафіяни та вихованці семінарії активно готуються до святкування Дня подяки за врожай. Накривають столи та готують смаколики для благодійного ярмарку. А в той час в стінах храму правлять подячний молебень. Щобільше, такі молитви відслужили й в інших храмах Луцька. На столах розклали смачнющі солодощі, розливали ароматні гарячі напої, а також варили куліш просто неба. Після завершення служби митрополит Михаїл запросив усіх парафіян долучитися до святкування. Я дякую всім, дякую нашим воїнам, які дають нам під мирним небом сьогодні мати можливість гостювати. Обід безкоштовний. Все, що є, безкоштовно. Але якщо кинете щось на Збройні Сили, ми відмовлятися не будемо. Тому бажаю гарного дня. Митрополит Луцький та Волинський Михаїл розповів, що ж це за свято – День подяки за врожай, та як воно раніше називалося. В древні часи, ще язичні, це свято називалося гарбуза. Воно до нас зайшло фольклором, ходить гарбуз по городу і питає свого роду. На жаль, в інших культурах люди сприймають і цей продукт, і цей осінній період часу по-іншому. Ми не підтримуємо, у нас є свій український колорит, і ми в ньому гарбуза, дякуємо йому за те, що це є продукт, і поклоняємося, пошановуємо тих, кого немає серед нас. Як і зазначив митрополит Луцький та Волинський, святкування організували ще й для благодійної мети. Збирають гроші для волинських воїнів. Це в основному загін Любарт, їм там на ремонт техніки, на медикаменти. У нас на сайті це виставлено конкретно, куди перераховувати, тому наші парафіяни те, що мають можливість готівкою зібрати, збирають готівку, і все остальне по перерахунку на Збройні Сили України. Тож парафіяни Кафедрального собору Святої Трійці та й сам митрополит Михаїл долучилися до святкування із радістю та ентузіазмом, адже доклали руку до відновлення стародавнього українського свята, а також задонатили кошти на ЗСУ. Що ж, за моєю спиною каплиця, де співають пісень, де гарні інсталяції з гарбузів, сезонних різних овочів та фруктів. Ось дівчинка співає гарні пісні. Також ось там розміщений сам ярмарок. Також є різні фотозони, де прихожани собору можуть пофотографуватися і гарно відсвяткувати це свято. Євген разом із дружиною приїхали до Луцька 2 роки тому з Нікополя. Каже, служба в церкві дуже сподобалася, як і святкування. А знаєте, от для чого ця вся оці фотозони? Вони оці всі ярмарочки. Для ЗСУ. Для ЗСУ, так? А знаєте, яке сьогодні свято? День благодаріння. Як вам подобається, от, що організувала церква? У нас такого в Нікополі немає. У нас війна йде, з атомної станції нас гасять кожен день. А от Ольга та Любов неймовірно задоволені таким дійством. Кажуть, дуже вдячні за це світле та благодійне свято. Прекрасне свято, гарне свято. А знаєте, що це свято, День урожаю, воно таке древнє. Чули колись про нього? Це є останній. Взагалі-то не чули, але спокон віку батьки дякували завжди. Просто дякували Господу за те, що є врожай. Як вважаєте, свято це відродиться у нас? Повинно відродитися. Все українське повинно відродитися. Дякуємо нашим воїнам ЗСУ. Сподіваємося, що це свято і справді відродиться по всій Україні. Та кожен українець зможе долучитися до Дня подяки за врожай. Тож лучани продовжили смакувати частування та донатити на ЗСУ, дякуючи нашим захисникам за таку можливість та згадуючи своїх рідних та близьких у цей день.